Вітаю усіх фанатів козаків, з вами Алекс, і ми продовжуємо проходження української кампанії в Козаках 3. Сьогодні у нас місія – похід на Москву. Московська смута триває вже більше 10 років. Зрештою, Сигізмунд Ваза вирішив зробити московським царем свого сина Владислава. Московське боярство погодилося би на це, якби Владислав перейшов у православну віру, але то відмовився. Залишався один шлях – посадити Владислава на трон силою зброї. Розпочався новий похід польсько-литовського війська на Москву. Але багаторічна смута згуртувала російських дворян. Вони всі разом виступили проти Владислава. Міста не здавалися і чинили запеклий опір. Армія хоч і заткувала, але огризалася. Як наслідок, польсько-литовська армія опинилася взимку в глибині ворожої поруйнованої країни і почала страждати через брак паші, холоду та безгрошів'я. Авантюристи, розчаровані малою кількістю здобутих трофеїв, стали залишати військо. Найманці, які давно не отримували платню, теж стали дезертирувати. Королевич опинився у смертельній небезпеці, позаяк росіяни збирали сили і очікували слушного моменту для атаки. Аби врятувати сина, король звернувся за допомогою до запорізьких козаків. Ви поїхали на чолі посольства на зустріч королем. Там ви виставили категоричні умови – розширення автономії і привілеїв козацтва, а також збільшення козацького реєстру. Король погодився на всі умови. Ви повернулися на Січ, зібрали військо і виступили в похід. Ви вже близько до армії королевича Владислава. Десь поруч його табір. Та ходять чутки, що його взяла в облогу московська армія. Мусимо поквапитися і звільнити його. Ну що ж, уперед. Наше завдання – це розбити ворожу армію. Ми програємо, якщо втратимо усіх солдатів, або якщо загине королевич Владислав. При цьому московитам досі невідомо про присутність нашої армії. Ми можемо скористатися цим, таємно переправитися через річку і знищити розрізнені загони поодинці. Ну і конкретне наше зараз завдання – це відправити гінця до польського табору. Значить, у нас є чимала армія, досить чимала, але ми нічого не знаємо, що тут відбувається. Давайте ми відправимо наших козаків. Ось, нехай вони досліджують, що там твориться. Куди нам іти? Що нам робити? А то хто його знає, що там нас очікує? Тому відправляємо розвідників для того, щоб зрозуміти, що коїться. О, бачимо вже ворожий якийсь загін. Стоп, стоп, хлопці. Ось, це, звичайно, прекрасно, так? Давай трішки сюди, щоб ми їх не потурбували. Так, вгорі нічого нема, тут якісь селища. Так, і ось річка, і ось річка. Ще бачимо один табір. Ворожий табір, так? Значить, нам сюди. Так, а третій розвідник, що він довідався? Так, тихо якось. Підозріло тихо. Так, тут, схоже, у нас річка, так? Річка, о, і там ворожі війська. Значить, навкруги нас вороги. Ну що ж, давайте брати наше військо. Так, тут козаки всі у нас розташовані. Тут у нас 20 гетьманів. Як і повинно бути. Як може бути от, в українській армії не 20 гетьманів? Та нічого, що в нас військо там досить немаленьке, але 20 гетьманів – це щось забагацько. Так, сердюки, формуємося у загони, готуємося до чогось серйозного, і тут ще 120. Чудово. У нас є артилерія, дві гаубиці і одна гармата. Ну що ж, думаю, для початку нам потрібно розібрати ось ці невеличкі селища. Не бачу у них там якихось серйозних охоронців. Так, і беремо інший загін, відправимо до іншого селища. Що ж, хлопці, давайте, б'ємо їх, б'ємо! Вперед, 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 вперед! Не зупиняємося. Знищити усіх?
Пане гетьмане, ми допитали полонених. Вони кажуть, що його королівська високість із польською армією замкнулася у фортеці на північному сході. Його вже давно взяла в облогу велика московська армія. Московит каже, що у поляків погано з їжею та грошима. Їхня армія тане щонедень. Тоді потрібно поквапитися. Ясновельможний пане гетьмане, дозвольте дати пораду. Тут гарне місце для засідки. Сховаємо Сердюків та козаків у лісі та відправимо січових братчиків Севрюка до царевих людей. Тільки-но хай не бере більше 30 лисарів. Вони наведуть там галасу, все розвідують та й кинуться навтюки. Назад на наш берег річки. Москалі пожигнуться і потраплять просто в нашу пастку. Гаразд. Отже, у нас є нові завдання. Нам потрібно ось сюди в пастку загнати ворога. Ось це ми зробимо, але давайте спочатку розвідаємо ось це селище. Якісь у нас є. Як бачимо, нам потрібно отсюди дістатися. Так. Але ми не знаємо, що робиться на тому березі. Так, наш загін. В принципі, давайте вже відправляти сюди. Ось. Підтягуємо і інші свої загони. Будемо намагатися якось побити ворога. Отже, давайте сюди також. Ще от загін сердюків. Також сюди, ну, тобто будемо робити засідку, поки ось цей загін піде вверх, так? Отже, нас також з'явилася інформація, що центральним бродом можна переправити щонайбільше півсотні людей, не привертаючи увагу. То центральний брід, це ось там, де ми повинні засідку зробити. Давайте, хлопці, бийте. Ще тут бачу декілька. Захоплюємо табір. Ми захопили село на південному сході, і там один стрілець дуже вже просив зберегти йому життя в обмін на таємницю превелику. Його помилували і розпитали, і він показав брід поруч із його селом. Про нього мало хто знає, та можна таємно перейти річку. А що робити із стрільцем? Ну, я думаю, якщо обіцяли, то, звичайно, збережемо йому життя. Ось це він, так? І ось тут у нас є брід. У нас є брід, як бачимо, інформація з'явилася про те, що південним бродом можна переправити щонайбільше 300 людей, не привертаючи увагу. Це дуже добре, що 300, нам це необхідно. Так, що ж, готуємо засідку. А що тут на півночі, а? Що, можна десь прийти? Ось там я бачу брід, здається, так? Пане гетьмане, тут за лісом на півночі ще один брід є. Якщо продертися крізь ті хащі, а хай би їх шлях трафив, саме до нього потрапиш, а на тому березі хутір стоїть. Ото й добре. Значить, нас ще один варіант є, куди нам потрібно пробратися. Для початку, я думаю, нам треба засідку саме зробити. Ось цих хлопців, ось які у нас тут, заманити в неї. Так, тільки треба якось так гарно це все зробити. Так, давай ось тут заховаємо. Ось тут десь, так. Ось тут. Ось тут наші сердючки. І ось тут, так. А ззаді, я думаю, ми їх закриємо нашим військом з запорозьким. Козачками. Так, сюди. Ну і тут ми їх закриємо. Підсумку закриємо. Спробуємо закрити. Так, ну що ж, хлопці. Хлопці-запорожці. Беремо, скільки там? Чоловік 5, думаю, найдостатньо. Женемося, якомога швидше, от сюди, щоб нас побачили. Ей-ей-ей-ей-ей! Тікаймо! Що, ні? Не хочуть вони? Не знаю, можливо, більше людей треба? Давай ми більше візьмемо, ось 12. Треба головне запам'ятати, скільки ми йдемо, щоб не потурбувати. І, як бачимо, північним бродом можна переправити щонайбільше сотню людей, не привертаючи увагу. Усе, панове браття, забираємося звідси. Чим душ на той берег, нехай вороги женуться за нами. Самопали готуй.
І тікаємо, хлопці. Тікаємо, тікаємо, не йдіть туди, не йдіть туди. Не потрібно вам це. Не потрібно. От сюди. В засідку їх, в засідку. Як бачимо, за нами женеться загін ворога. Зараз ми його, зараз ми його. Готуємося, хлопці. Готуємося. Готуємося до атаки. Вперед, вбиваючи усіх. І закриваємо з цієї сторони їх. Ой-ой-ой-ой, наші сердюки трішечки. Трішечки не дуже добре ми пішли. Сердюки гинуть. Я думаю, вони вниз підуть, а вони нагору полізли. Що ж, хлопці, давайте добиваємо, дострілюємо їх. Ну, здається, усе чудово. Так, так, ми заманили їх із засідку, є там ще якийсь загін, ну але частину армії знищили. В принципі, у нас небагатько людей загинуло. Ось, відносно, відносно, звичайно. Так, подивимося, у нас є ще можливість поповнити. 26 сердюків є, щоб поповнити цей загін. Чудово. Далі. Далі, у нас є можливість сюди відправити 300 людей. Я думаю, що ми один загін сердюків туди відправимо, вниз, так? Ось, і який загін потрібно відправити нагору, щоб ось тут все розвідало. 120. Всього сотню. Всього сотню – це дуже-дуже мало. Дуже мало, я скажу. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Кого ми туди відправимо? 120 тут чоловік. Тут у нас 123. Ну, прийдеться тоді розбивати загін. Давайте тоді розпустимо. Ось, візьмемо 72 сердюки. І 72 сердюки відправляються нагору. Спробуємо північним бродом пройти, там ще якісь селища, можливо, якась інформація буде для нас. Так, і, звичайно, гармати підтягуємо. Цей загін відправляється ось сюди. Хлопці молодці. Швидше, швидше, швидше. Так, ну а центральним взагалі можна лише сотню. І окрім цього, тут ще і є у нас ворог. Тому... Тут взагалі велике питання, що із цим робити. Поповнюємо наш загін. Ось, поповнили новоприбулими. Так, а ці хлопці, до речі, які у нас залишилися без загону, ми ще 36 людей маємо. Так, хлопці молодці, давайте просуваємося. Просуваємося. В принципі, тут ще можна навіть сотню відправити. Ну, сподіваюся, що буде нормально. У нас тут є ще 36 загін, так? Давайте відправимо ще сюди їх. Через цей брід. Ну і шукаємо, що тут у нас. Звичайно, потрібно було розвідника, але, не знаю, час важливий для нас. Нам потрібно якомога швидше дістатися ось туди нагору. Так, хлопці, що? Стоїмо. Давай, просуваємося, просуваємося. О, ми бачимо якесь селище. Бачимо якесь селище. Думаю, нам потрібно до нього підібратися. Не знаю, де тут ворог. І чи взагалі він тут є? О, бачимо, хлопців. О, так в них там цілий загін. Хто у них? Списоносці. Ох, не знаю, чи ми зможемо. А де наш цей загін? А, от ідуть тільки. Ох, там ще один загін. Ну, треба все ж чекати підмогу. 196, і там буде ще, ну, тобто 250 десь чоловік є. Ну, це хоча б щось. Ну, і спробуємо сюди пробратися, так? Тут всього до сотні можемо взяти. Ну, спробуємо пробитися. Давайте, хлопці. Стріляємо їх. Головне не привернути уваги. Не бачу тут загонів, які можуть нам помішати. Це здається... О, це здається розвідник якийсь. Ось, здається, зараз буде погано. Зараз він там на розвідку
крикне, і це буде досить недобре. Так, це селище ми зачистили. Нічого тут немає. Мені здається, це погано все завершиться. Ну що ж, спробуємо цих вбити, не знаю. Ще які варіанти є? Варіантів, в принципі, немає. Так, ось тут ворог. Ось тут ворог. Знову ж таки. Не знаю, чи зможемо ми пробити це все. Але треба, треба розрізнені армії пробивати. 72 сердюки. Може все погано завершитися, дуже погано. Так, ось на нас іде армія! Ух ти! Тримаймося, хлопці, тримаймося! Так, так як я й говорив, він там викликав підмогу. Можеш, диви на нього. І здається, мені там ще була армія, 56 людей нас залишилося, небагацько. Ну а з цими, я думаю, ми справимося. Думаю, справимося, тому давай вперед. Бити їх усіх. Головне, ось цю армію би не зачепити. Так, добре, розібралися із цим загоном. Ну і пробуємо забивати ось цей інший. Чудово, чудово. Цей загін ми також знищили. Проходимо далі. В принципі, ми можемо вже навіть нашого товариша-розвідника відправити. Давай туди відправляти. Ну і дивимося, що у нас тут ще. О, ще загін. Гармати? Ні, гармати це не добре. Гармати це не добре, тому повертаємось назад. Десь по нас стріляють гармати. Ось там гармати є, так. Ух ти, хлопці, все. Чекаємо тут. Ну і з цієї сторони ми спробуємо зайти. Так, в принципі, я думаю, могли би і навіть тут спробувати ще добити ось цього ворога. У нас є 50 сердюків, а? Ну, тому що не сердюками, або... Ну, як знищити всіх, не знаю. Ось тут у нас ще загін. 56. Це буде важко, звичайно, але ми спробуємо. Ок, нічого собі в них там загонище. Серйозне таке загонище. Але, хлопці, сердюки, ви повинні справитися, я вас вірю. Молодці. Так, там на горі ще щось бачимо. Так, пробиваємо ворога. Прекрасно. Ідеально. Знищили ми ворога. І тепер уже полегше буде. Ну от що з цими робити? Там гармати заважають. Не знаю, ось там на горі ще щось бачу. 35 чоловік тут залишилося. В цьому загоні, в цьому 192, тобто проблем тут немає. Ось тут 50, якби прокинути. Хто би їх міг знищити? Тут же ж витязі. Це вам не просто так. Ось наші реєстрові, вони швидше за все нічого не зможуть. А от спробувати... Хоча, можемо просто їх викликати. Ось так нібито. Ось, прокликати. Взяти от січовичків. Ось, які будуть їх кликати. А ці будуть стояти на іншому боці і спробувати стріляти. Чому ви ні? Хороша ідея. Думаю, це хороша ідея. Давайте, хлопці, піднімаємось нагору. Так, ви сюди. Так, де наш там один козачок? Давай ми туди його. Так, ну і вперед. Вперед, тут, до речі, ще є декілька у нас сердючків. Давайте спробуємо їх викликати на нас. О, хлопці, стріляємо! Стріляємо! Чудово! Ні-ні-ні, стоїмо, не переходимо, брід! Ні, брід, переходити не можна. Тому що у вас там набагато більше. Що там? Там все нормально. Вони підійшли, до речі. Ой-ой-ой, хлопці, назад. Обстрілюємо. Все, добре, зачистили. Тепер можуть ці 15 вищевичків проходити далі. Спробувати щось зробити.
Так, ну і цих, можливо, ми все ж поб'ємо. Можливо, гармати в нас не будуть бачити, а? Гармати – це не добре. Ні, все ж бачать гармати, ні, тому назад, хлопці, назад. З гарматами поки що ми воювати не будемо. Так, і тут спробуємо ще пройти. Ось тут ще десь був загін. Можливо, ми спробуємо і цей загін побити. Так, це у нас стрільці, до речі. Ох, не знаю, чи зможемо. Ну, спробуємо. Хоча би трішечки. Хлопці, ви даремно не згинете їх, чи що? Вперед, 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 давайте! Ви сильніші! Я вас вірю! Ах, ні, схоже. Схоже, цей загін все ж нічого не зміг зробити. Ну, ми трішечки їх побили, зненацька. От, і це добре. Проходимо далі. Проходимо далі. Дивимося, де тут ворожі ще війська. Ага, ось ворожі війська. Ось, а тут, знаю, спробувати з іншої сторони, можливо, зайти. Нам, звичайно, треба до табору. Ось ця ворожа армія. Не змогли ми її знищити. Знову ж таки, гармати. От гармати – це погано. Це погано дуже. Нічого ми зробити з цим не можемо. Окей, йдемо тоді до поляків. Трішечки ми втратили військ. Ну, але і ворога побили непогано. Так, а якщо сюди десь розвідати, можливо, там ще є десь наші товариші. Вітаю, його милість пана гетьмана! Радий вас бачити! Запорізьке лицарство. Ось найвірніші і найхоробріші сини Речі Посполитої. Добре, що ви прибули. Тепер, коли ми об'єднали сили, я не маю жодного сумніву в переможному завершенні кампанії. Разом ми швидко візьмемо Москву, але спочатку маємо здолати ворожу польову армію. Не можна її залишати у себе в тилу. Розіб'ємо їх! Звичайно, звичайно. Після важкої зими в моїй армії залишилися тільки найкращі жовніри. А вже слава запорожців летить попереду них. Тому мені здається, що атака на московитів спільними силами увінчається перемогою. Ми зайдемо з боку фортеці. На жаль, у нас замало гармат, придатних для бою в полі. Будьте ласкаві, розбийте московський частокіл з нашого боку. І нехай пан надішле гінця, щоб я знав, коли починати атаку. Звичайно. Частоколу? Окей, давай шукати, що за частокіл вони говорять. Пане гетьмане, тепер Москва переконалася у присутності нашого війська. Можна більше не ховатися, лишилося хіба зійтися з супротивником у відкритому бою. Розвернути хоругви. Отже, нам треба знищити ось цей загін, так? Ага, вони всі сходяться тепер? Так, що тут таке? А, хлопці хотіли нас побити. Ну ок. Нам треба ось зайняти цю висоту, тільки де тут частокіл, я щось його не бачу. Не бачу частоколу взагалі. Ну що ж, хлопці, давайте! Беремося до бою. Беремося до бою. Підходимо. Так, поповнимо загін. І пішли вперед. А про які частокіли йшлося мова? Де тут частокіл? Ну, в принципі, у них тут невелика армія. Враховуючи польське військо, я думаю, що ми зможемо тут це зробити. Так, тут уже гармат немає. Можемо проходити далі. Ось і будемо заходити з двох сторін. Хоча з цієї сторони я не бачу заходу. Але треба, напевно, полякам буде допомогти, тому що з цієї сторони тут не багацько. Ось з іншої. Так, хлопці, підходимо вперед. Підходимо. У нас є один загін. А, хоча ось тут є у нас ще загін, який допоможе. Хоч невеличкий, з 35 сердюків, але допоможе. А от куди цей закинути? Я думаю, знизу, тому що дійсно, от тут я не бачу ніякого входу. Там у нас скелі лише. Тому ми, напевно, спробуємо піти вниз. Ось, от загін, який є з цієї сторони, ми відправимо зліва. Підходимо далі. Вперед, хлопці, вперед. До речі, наші гармати. У нас ще були гармати, їх десь кудись використати. Ну, одна гармата, звичайно ж таки. Головне, щоб по нас ці гармати ворожі не стріляли. От, уже полетіли. Полетіли кулі. Побили наших хлопців.
тут також заходу немає, тобто в будь-якому разі нам потрібно буде... Ось ми заходимо з цієї сторони, знову ж таки гармати, да щоб вас! Нам прийдеться атакувати знизу, ось, а полякам згори. Ну що ж? Що вони ще стріляють? Достають, ах ви ж. Побили наших товаришів. Так, ну що ж? Готуємось. Ще стріляють! Та ну тебе! Напевно, із тієї сторони також є якісь гармати. Це не добре. Підходимо далі. Підходимо. В принципі, я думаю, що ми можемо навіть розпочинати атаку якусь. Ось. Що тут нам чекати? В будь-якому разі підготовка ніяка бути не може. Я сподіваюся... А, от ще підходять поляки. Зараз під'їдуть. Що у них тут? Мушкетери? Пікінери? Ще мушкетери? А охороняють пруські пікінери. Отже, тут і тут у нас чудово. І усе просто прекрасно. Ну що ж, давай, відправляємо нашого товариша. Можна, в принципі, спробувати було і гарматами постріляти, не знаю, наскільки це актуально. Але мене тут не підходити, то гармати ворожі будуть по нас стріляти. Ох ні, хлопці, стоїмо, чекаємо. Вже час грати атаку? Так, вже час. Пішли в атаку. Пішли в атаку, хлопці! Атакуймо їх! Гармати, звичайно, будуть стріляти. Вперед, вперед усі. Вперед до бою! Вперед знищити ворога. Вперед знищити ворога. Цей загін, в принципі, краще, щоб він просто захищав нас. Хлопці, ви також вперед. Вперед, чому стоїмо? Б'ємо їх. Налітаємо, налітаємо. Ми подолали останню перешкоду на шляху до Москви. Там на вас чекає закінчення війни та заслужена нагорода. Спасибі панам молодцям війська Запорозького за давню і мужню відвагу, за важку службу і вірність. Що ви їх не раз виявляли на службі його королівської милості. Віват! І перемога! Перемога! Ми здолали ворога! Дякую усім, хто спостерігав за цією прекрасною перемогою. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости, і найближчим часом ми обов'язково продовжимо. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. До нових зустрічей. Бувайте!